В Україні вже понад 350 тисяч повністю щеплених від ковіду людей. Усім, хто отримав дві дози вакцини, видають за бажанням сертифікати вакцинації. Але наскільки вони дієві для подорожей за кордон? Та й взагалі, як бути вакцинованому українцеві, коли треба їхати в інші держави? Розбирався Олег Корнієнко. Київ, Одеса, Львів, Дніпро. Вже кілька вихідних поспіль. Тут біля центрів масової вакцинації шалені черги. Більшість людей визнають, це єдиний шанс зберегти здоров'я і потрапити за кордон. Ми бажаємо подорожувати за кордон, а без цього ми не можемо. Ну, прийняла рішення, тому що у нас запланована поїздка в Германію, тому є определені умови. Євросоюз уже запроваджує ковідні паспорти, які дозволяють подорожувати ЄС без тестів і самоізоляції. Я роздрукувала цей документ. З цього боку видно мій QR-код, інформація, що це моє прізвище, ім'я, дата народження, і тут унікальний код, посилання на те, що це саме підтвердження моєї вакцинації. Це вже фактично і є міжнародний сертифікат вакцинації, який визнається у всіх країнах ЄС. В Україні тим, хто отримав подвійне щеплення, видають лише міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Нині дві ін'єкції зробили понад 300 тисяч українців. Серед них і Олена з Одеси. Підтвердження про курс вакцинації вона отримала у сімейного лікаря. Це звична довідка формату А4 з мокрою печаткою. За 5 хвилин вона нам видала. У неї вже є образець, як це робити. Вона внесла туди наші фамілії так, як вони пишуться в загранпаспортах наших. Собственно, ми отримали ці сертификаты для того, чтобы мы могли путешествовать за границу, ездить в другие страны и показывать эти сертификаты, эти свидетельства вместо ПЦР-тестов. Такі довідки легко підробити, але в МОЗ наголошують. Свідоцтво затверджено Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще 2005-го. Подібні довідки для мандрівників Україна видає при вакцинації від малярії та інших небезпечних захворювань. І 17 років тому QR-коду не існувало. Наразі міжнародні медико-санітарні правила передбачають такі підходи. Відповідно, Україна діє в рамках міжнародного права і використовує такі ж самі підходи в себе. І хоч свідоцтво визнане світом, кожна країна може висувати додаткові вимоги до мандрівників. Нині МЗС України веде перемовини з сотнею країн, аби наших туристів приймали саме за цим свідоцтвом. Термін дії документу – 1 рік. Муж поїхав в Болгарію вже по ділам, і він показував місце ПЦР-тесту, вже цей сертифікат, і він везде пройшов спокійно з цим сертифікатом, і його прийняли везде. Водночас в уряді анонсують інший документ лише для подорожей Євросоюзом. Він буде цифровим. У застосунку «Дія» матиме спеціальний QR-код для прикордонників. Охочі зможуть його роздрукувати. Документ міститиме інформацію не тільки про вакцинацію, але й про негативні результати ПЛР-тестів чи про одужання після ковід і наявність антитіл. Кабмін обіцяє запровадити європейські сертифікати вже на початку липня. Та в МОЗі таким прогнозам не вірять. Поки не врегульовані чимало технічних питань. Міністерство охорони здоров'я взагалі планувало з Мінцифри запускати цифрові паспорти восени. Сподіваються, що до того часу ЄС визнає всі вакцини, якими щеплюють українці. Олег Корнієнко, Факти, ICTV.